Залишки ворожих снарядів посеред вулиць, пошкоджені будівлі. Все це – наслідки ударів росіян по прикордонних населених пунктах Сумщини. Прямо посеред дороги розірваний снаряд града. Оцей будинок, тут дідусь, рік назад було влучання в цей будинок. Цей будинок відремонтований. І зараз бачимо теж практично, бачите, вирва. Один, в хату полетіла другий. Поліцейські фіксують воєнні злочини росіян. Зазначають, ворог веде вогонь із реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів. Наносять удари з повітря, керованими боєприпасами. Це роздяголка старшої групи. Це виховательська була, це туалет був дітей. Валентина працює в дитячому садку. Показує, який вигляд має заклад після потужної ворожої атаки. Я вам кажу чесно, я зараз пам'ятаю, я просто волосся диби піднімається, я не знаю. Такі обстріли з боку росіян регулярні, розповідають жителі прикордонних населених пунктів. Ми вже навіть, коли десь поряд у нас ми чуємо вибухи, ми вже по погрібах. Люди далеко від погріба не відходять, неможливо. Віти, лежить дитинка, тут загинула, там батько загинув. Вони повертались додому? Вони повертались додому з магазину, коли було більш-менш тихо, і почався обстріл. Багато хто вже не може терпіти постійні обстріли. Люди поступово покидають свої домівки. І це правильне рішення, наголошують у командуванні об'єднаних сил ЗСУ. Я закликаю всіх громадян, які мешкають у прикордонних районах Сумщини, виїхати для того, щоб було їм безпосередньо безпечно. Глава обласної адміністрації знає, як провести цей виїзд і переміщення у більш безпечні міста. Все для цього є. Будь ласка, виїжджайте для того, щоб зберегти своє життя. Наші захисники наголошують, тероризуючи мирне населення, окупанти лише підтверджують свою хижацьку сутність і неспроможність протистояти українським військам. Та головне завдання зараз – тримати кордон. Бійці запевняють, прорвати нашу оборону для ворога нині – задача просто нереальна. Моральний дух бійців на високому рівні, всі готові виконувати надалі завдання, навіть не дивлячись на те, що тільки після Бахмута повернулись. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».